Ніколи я українці і не помисляв, і не думав, що оліва є таким завитковим, таким королевським, красивим, античним містом, котре може навіть з самим Гданськом легко конкурувати. Тільки що це дуже маленьке місто. Шок. Таке красотіще кругом, що ну, це німці будували, відомо. Але там ті німці, котрі ще під питанням, що то були німці, що то Австро-Мадярська імперія тоді була. Коротше, це Поморя. Там Кашуби, не Кашуби, але це поможання. Ті, котрі біля моря живуть, мешкають. Але іноді і ця пеха, ця гординя, погарда не покидає навіть їх. От дуже красивий костьол. Заходжу там сфоткати, там де продають всяку лабаду. Ну і не тільки лабаду, всякі пам'ятки, там образки, іконки. Кажу, сфоткав, вихожу, кажу, день добрий. Баба сидить, полька на обличчі, мовчить. Кажу, день добрий. Вона, день добрий. Моє, барзо гжечні. Ну. І там же ж чувак, ну, робітник, каже, що тут не можу фотографувати. Що ти пан робить? Що тут пан робить? Я фотографую відео вам знімаю. А він, що тут пан робить? Як то, що тут пан робить? Я кажу, бо то найшвенший сакрамент. Я мовлю, найшвенший сакрамент, пан, пані. Є крев Єзуса. Треба Біблію читати. Ну, кажу, це кров Христа, найсвятіший сакрамент. Треба Біблію читати і тому подібне. Коротше, не можна тут фотографувати, нехай пан залишить, бо тут люди модляться. Але не тільки модляться. Заходять молодь і теж ходить і гапиться, як і я. Коротше, я кажу, що це християнство, пані, а не поганство. І найшвенший сакрамент, найсвятіший сакрамент – це крев Єзуса, нашого Бога всемогутнього. А не тільки в созерцанню і дивлячись на такі красиві образи. І я так думаю, ну, їм Савок звільнив все це, воно все це стало польським. Завдяки Савку, завдяки тої самої мільйонів шапками закинутих, жуковими і тому подібне. Мій дід під Сталінградом загинув. І воно їм досталося не завдяки тому, що вони звільнили. Поляки звільнили по німецькі землі. А Савок їм звільнив, і вони тепер, у нас тут найшвенший сакрамент, іди гуляй, день добрий не кажемо, такі всі понтові, такі хопа. Ось де гріх. Ось де. В гордині гріх. В пихатості гріх. А не в тому, що вони думають. Ну так, може Савок і дикуни, але ці дикуни звільнили їм ту культуру, ті землі, котрі ніколи, never, не належали до Польщі. Ну може в Піастах. Але ж вони кажуть, а ти знаєш, яка у нас була мапа Польщі? Я кажу, це не була мапа Польщі, а тільки мапа Унії Литовсько-Польської і ще Української, котру ви постійно зраджували своїй пихатості, гордоливості. Історію треба знати, а ще й треба знати Божі закони і знати, що є святості насамперед. Але таки можна подякувати полякам, що це такі не дира, як в Калінінграді Савкове, в Кёнігсбергі бившому. А вони таки подбали за красоту цих місць. Окей, їду до Сопоту. Може там більше гжечні люди, поляці, поможання, Кашуби і решта. Die Nachricht lautet: Hallo Inga, hallo Tommy. Hier sind Melkin und Ös. Wir wollten nur sagen, Gott die zwei Raumwohnungen. Ну, я скажу так, українці, що 13 чи скільки там, 14 років я не був тут. І ровер, велик, тут у них був на вагу золота. Але тепер вони запердаляють всі поляки,
вступивши в Унію Європейську в Євросоюзі, в німцях. І тепер ровер, як, блін, фігня. Коротше, нічого не варто. Для того я тепер на велики, блін, а не на пішки, як колись. А вони тепер всі на машинах, ці такі круті поляки, вау! Ранг придбали собі. Ну, нічого не скажеш. Так, лоханулись ми, в свої часи не вступили в НАТО. Ну, але скажу, що я теж трішки грішу, бо трішки так перебираю з гординею. Скажу, що це добре, що я в Швеції не оцінюю Швецію, що хто кого визволяв. Добре, що ЗСР, Зйонзак Радєцький, що Червона армія не визволяла, як би так сказати, Швецію. І це добре, що я ходив по Швеції, і жодного місця не було там, де ступала нога совка. А більш того, натомість підводний човен, лодка зайшла на береги Швеції в 80-х роках, і вони не побоялись, 9 мільйонів Швеція, арештувати цю підводну човен атомний, атомоход радянсько-радянсько-совєтський. І вони його заарештували, і матросів Петраку додому відправили, спилили верхушку цього човна підводного і поставили на ронді, на окружної, на круговій. Їздять і тішаться, які вони круті. Отак. А ми круті і лазимо, як саме розумієте. Ну і принаймні поляки вже привикли, що ну машина не розкіш, а средство передвиження. І вони вже цим не понтуються. Але ж українці, ті, котрі тут бухають, працюють, їм наплювати, що війна йде завдяки крові наших бійців на фронті, вони тут лазять, працюють, суки, бухають животне. Для них, у тих, котрих машина є тут, це не средство передвиження, а средство для показання розкоші своєї, понтов. Тобто, що недоразвитость, що нашої многомільйонної нації ще совкове сидить ще дуже далеко і глибоко мазащит. Ідіть до диявола. Geht zum Teufel. Geht zum Teufel. Geht zum Teufel. Сопоті, можна сказати, однозначно. Хоча ж це не моє переконання. Але скажу, що тепер вже можна казати, ми вже майже в НАТО, в Унії Європейської. Так що можна це і казати, що що нас об'єднує з силою тогдашньою, з мученичеством СССРовським, там, Червоної армії, будь-як можна називати, але це гинули звикли звичайні люди. Об'єднувало то, що ми ці ті терени разом визволювали від фашистів. І це тепер належить полякам. То, що ну, наші діди, прадіди визволили. Ну і поляки теж трішки допомагали. Але ж кожне визволення має під собою сенс, смисл. І досить, звичайний сенс всьому тому, що кожне визволення держави, неньки, країни, земель, території, принаймні України, щоб вона була сенсом визволення, це незалежність, не принадлежання ГУЛАГу Савку. А ось в цьому вже треба, тому що в чому Україна незалежна, дякувати ОУН і ОПА насамперед нашим визволителям від Савка. Від цього того, що називається бидлом. Причосана сіра біорівнозначна маса. Від цього нас врятувала насамперед УПА і ОУН. Там же Швеція. Так що у поляків своя гордість, армія Крайова. У нас своя гордість. Все, що стосується незалежності, не подлягло ще, то ОУН УПА.
завдяки чому і Рівна, Рівненська область трималася, там боялися і красноармійці заходити, і німці боялися, фашисти, гітлерівці вкрачати і забирати наших на примусову смертельну працю до німців. Поляки більш, армія Крайова з комуністами колаборували, але розподіляли комуністи не тому, хто з ними колаборував або дупу цілував, а тому, котрий давав відсіч. Бо відома річ, що комухи боялися і проводили негоціації, переговори не з тими, хто їм дупу лизав, або колаборував, або разом боровся проти гітлерівців. Не з тими більше вони, не тих більше шанували, а тих, котрі давали їм реальну відсіч. І через те і Львів український, і Львів, і решта-решта теренів залишилось. І потім після розпаду Совка ми отримали незалежність. Тільки через боротьбу. А полякам не через боротьбу, а більш за через колаборацію. Хоча жовні живиклянти теж до кінця своїх днів боролися з комуняками. З цим здовбаним, грьобаним режимом, котрий ні в що ніколи не ставив і не буде в житті вставити звиклу, нормальну чи ненормальну, але суспільство, людину. Для них люди – це сміття. Це тільки задоволення їхніх грьобаних желудків, інтересів, збагачень і тому подібне. I'll be the one to take you home.